Ми зібралися сьогодні з приводу ситуації, яка склалася в місті. Представників водоканалу Богдан Валерійович, я прошу доповісти мені про ситуацію по КП «Водієво», зокрема по нормам, по кількості, по ажіотажу, який створений у нас сьогодні в абонентських відділах КП «Водієво». Куча людей, куча незадоволених тим, що у нас відбувається на КП «Водієво». Мені, будь ласка, коротко розкажіть мене ще один недолік, який є до абонентського відділу КП «Водієво», що люди представляють, що представляються, що це вказівка міського голови і міської влади. Я хотів би, щоб ви відповіли, ви господарське підприємство, яке самодостатньо відповідає за свої дії. Жодних вказівок. Я давав якісь вказівки з приводу того? Ні в якому випадку. Тому я хотів би коротко мені, будь ласка, про стан справ і як ми можемо вийти з цієї ситуації. Яким законодавчим документом, що передбачено, що розпочато. Мене не влаштовує ваша інформаційна політика, тому що в нас люди незадоволені, перш за все, своїм незнанням. Те, що людина отримує квитанцію, в якій прописано, ваша повірка закінчилась тоді-то, зрозуміло, це ніяких результатів у нас не дало. І у нас з цього місяця, з 1 вересня, зокрема на цьому тижні, у нас створений ажіотаж, штучний, я так би сказав, штучний ажіотаж, це і в ЦНАПі в нашому, і в ваших абонентських відділеннях. Тому мені коротко, по суті, і як ми виходимо з цієї ситуації. 6 червня постанова 440, яка вступила в законну силу, вона скасувала всі попередні постанови, зв'язані з карантином або з воєнним станом, відносно відтермінування повірки засобів обліку. Тобто на сьогоднішній день ми надали термін повірки лічильників більше, ніж місяць, навіть 2 місяці, але зараз ми, враховують лічильники, які не повірені, не маємо права згідно законодавства. Це виключно на рівні держави. Дивіться, до мене звертається багато людей з приводу повірки лічильників. У нас на комунальному підприємстві не організована робота по повірці лічильників. Чому? У нас 1,5 місяці проходить повірка лічильників. Ті люди, які звернулися, 1,5 місяці, ми нічого там, щось робимо, нараховуємо посередньому. Фірма, яка, скажімо так, з виїздом на місце здійснює повірку лічильників, також зашивається. Вчора мені інформація надходить, що вони беруть в чергу до лютого місяця поточного року. Основна кількість людей з вимогою до абонентських відділів, з якими питаннями, з якими проблемами стоять? Ну, в основному проблема в тому, що не погоджуються з кількістю осіб, які прописані або нарахування по нормі. Далі заяви на опломбування, розпломбування лічильників, заключення договорів – це основна проблема, основна маса. У мене вимога, будь ласка, до вас і пропозиція. Перша. Знайти альтернативну компанію, яка буде здійснювати повірку лічильників, людям повідомити про повірку лічильників. Друге, за розпломбування, опломбування, ніяких заяв ми писати не будемо в абонентських відділах, розпломбування, опломбування з 1 вересня поточного року ми здійснюємо безкоштовно. Є? Прийнято? Прийнято. Да, ті люди, які заплатили за опломбування лічильників з 1 вересня, ви ці кошти, будь ласка, вносите їм на рахунок за абонентську плату і за воду, водопостачання, водовідведення. Ті люди, які внесли 134 гривні за опломбування, будь ласка, робіть перерахунки. По кількості прописаних, звертаюсь до людей, перш за все, і до вас звертаюся. Здійснити перерахунки незалежно від того, коли людина принесе довідку, чи в вересні, чи в жовтні, чи в листопаді. Термін до 1 грудня. Довідки, які люди приносять від ОСББ, від кварткомів, ви вносите перерахунок, і перерахунок буде включати серпень, вересень, жовтень місяць. Тому 3 місяці ми даємо перехідного періоду для людей. Це, по-перше, принести довідки. Друге, розпломбування, опломбування здійснюємо за рахунок підприємства. Буде здійснюватись безкоштовно. Людям не потрібно буде звертатися і стояти в черзі на розпломбування, опломбування. Звертаються люди до кого? До контролера безпосередньо. Ігор Петрович, у мене до вас пропозиція. Закупити всім контролерам мобільні номера телефонів, запровадити з 1 жовтня програму Viber, щоб людина могла скинути своєму контролеру показники, людина могла дати заявку на опломбування лічильника, щоб зняти нам цю напругу у містян, будь ласка, зробити ці всі розрахунки. Я розумію, що по нормі сьогодні йде нарахування, люди, можливо, хтось виписався, можливо, хтось виїхав, довідку з ОСББ ви приймаєте, або від квартальних комітетів робите перерахунки, і у людей повинен бути сьогодні сучасний зв'язок з контролерами КП «Водгео»,
або «Ало», або повідомлення у Viber, з 1 жовтня воно повинно працювати. Будь ласка, з контролерами сьогодні провести роботу. З завтрашнього дня люди в телефонному режимі телефонують, залишають заявки на опломбування лічильників. Вам тиждень часу знайти альтернативну організацію на повірку лічильників, хто, можливо, буде здійснювати повірку, хто, можливо, буде міняти лічильники, щоб ми за 2 місяці стабілізували цю ситуацію в нашому місті. Я розумію, що у нас 27 тисяч абонентів, одночасно це зробити неможливо. До людей звертаюся, що не потрібно створювати черги, буде тепер в ЦНАПі і в абонентських відділах КП «Водгео», які в нас створені по місту. Тому, будь ласка, все в телефонному режимі. З завтрашнього дня ми приймаємо заявки і буде перерахунок здійснений по 134 гривні за опломбування. І з завтрашнього дня опломбування до кінця року, опломбування, розпломбування безкоштовне.